Переселенцям у Сумах залишилося 3 дні, щоб отримати безкоштовні продуктові набори. Нагадаємо, ваучери еквівалентом у 1000 гривень почали видавати тиждень тому в рамках проєкту Міжнародної федерації Червоного Христа. Талони видають багатодітним сім'ям, одиноким годувальникам, людям похилого віку, інвалідам та вагітним. Отримати ваучери можна до 26 червня у бібліотеці на вулиці Горького, 23/1.